Вітаємо, ви дивитесь програму «Студію Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити вам настрій. Є незмінна традиція у нашій програмі – це історичний флешбек. У ній ми намагаємося зануритися у події сьогодення, які відбувалися цього дня кілька років тому назад. Але перш ніж його розпочати, хочеться зазначити, що саме сьогодні, 18 травня, весь світ відзначає Міжнародний день музеїв. А ось в Україні на 18 травня припадає день, скажімо, боротьби за права кримсько-татарського народу. І відзначається він кожного року у річницю депортації. Також саме цей день вважається днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми пам'ятаємо про ці події і далі переходжу до історичного флешбеку. Отож, в 1787 році майстрам із Тулузи вперше вдалося зробити гравіювання на склі. А ось у 1830 році у США почати промислове виробництво газонокосарок. В 1927 році американська кіноакторка Норма Талмадж випадково залишила свій відбиток стопи на м'якому асфальті. Власне, після цього з'явилася думка у Голлівуді залишати відбитки кінцівок відомих особистостей. У 1997 році ірландка Бріджит Тірен отримала диплом із відзнакою Національного університету. Найцікавіше те, що на той момент їй було 102 роки. Власне, таким чином вона встановила світовий рекорд. Власне, на цю мить у мене вся, скажімо так, цікава інформація, яка відбулася цього дня у всьому світі. І далі пропоную подивитися вам пізнавальний фільм від моїх колег. Адже нагадаю вам, що вони мандрують Європою. Перед нами дом социального обеспечения для людей с особенными потребностями. Здание было построено где-то в 30-х, а затем за деньги Евросоюза его реконструировали. И сегодня здесь тепло, хорошо и приятно. Ідея реорганізації будинку для літніх людей виникла у ради нашого повіту. Без грошей Євросоюзу її ми навряд чи провели б. Але щоб отримати гроші ЄС, спочатку довелося попітніти. Цілих 3 роки пішло на розробку проекту. Будинок перестарілих у маленькому повіті Ільфов у передмісті Бухаресту мав бути не гіршим за подібні європейські заклади. Якщо раніше центр мав 450 квадратних метрів, то зараз 1800. Але кількість пацієнтів залишилася така сама. Раніше в одній кімнаті мешкало по 7-10 людей, а зараз не більше 4. Раніше не було психолога, європейського рівня медобслуговування і сучасної техніки. Здесь зовсім не так, як в українському домі престарілих. Чисто, уютно, спокійно. Стінам прикріплені спеціальні поручні, для того, щоб було легше передвигатися. А двери обозначены значками различного цвета. В данном случае зеленый обозначает, что люди в этой палате могут передвигаться самостоятельно. Наразі у центрі мешкають 49 інвалідів, які потребують особливого догляду. Тому тут позмінно працюють майже 30 фахівців. Медичне обслуговування надається цілодобово, 24 години на добу. До того ж, центр надає проживання, триразове харчування і всі потрібні медикаменти. Знімати дом престарілих нам запретили по етичним соображенням. Но люди там охотно общаются с журналистами. Одна из женщин говорила свободно по-английски, рассказала о том, что приехала сюда, потому что потеряла свой дом, потому что у нее нет близких. И здесь она живет в довольно нормальных условиях. Ей хорошо, тепло, у нее есть общение. Она может, когда ей грустно, пообщаться с психологом. Для них дуже важливо знати, що я тут присутня. Літні люди особливо емоційні. Їм потрібна елементарна увага і співчуття.
на портала є. Та відкривають двері до центру не безкоштовно. Ті, у кого є пенсія, платять за перебування у нашому закладі 620 лей щомісяця. Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. Ці гроші плюс бюджетні кошти забезпечують румунським пенсіонерам європейську старість. І вона тут, повірте, в радість. Вчила то, как они сидели на кухне и играли в какую-то настольную игру. Когда мы зашли, некоторые из них были парализованы, некоторые с очевидными признаками какой-то страшной болезни. Но все они махали, здоровались, и создалось впечатление, что, ну, в общем-то, все, жизнь продолжается. Без допомоги ЄС такий рівень сервісу по відношенню до літніх людей просто неможливий. До слова, євронаглядачі тут – часті гості. Я навідуюся сюди мінімум раз на місяць, бо Єврокомісія перевіряє, чи всі гроші використані за призначенням, а я ще й перевіряю, чи дотримуюся тут необхідних стандартів. Але знаєте, найбільша нагорода для мене інша. Коли я приїжджаю сюди, то бачу усміхнених людей, які кажуть мені «Дякую, що ви це зробили». Дом престарелых, который нам очень понравился, потому что там все было сделано хорошо, толково и правильно, на самом деле не соответствует новым веяниям в Европейском Союзе. ЕС считает, что человека лучше не вырывать из его реальной среды, а обеспечивать ему нормальные условия для того, чтобы он жил дома вместе со своими близкими и соседями. Например, посылать к нему сиделок или давать каких-то социальных работников, но делать так максимально, чтобы он жил нормальной, обычной жизнью. Наразі Європейський соціальний фонд підтримує прагнення щодо передачі догляду за літніми людьми саме місцевим громадам. Ми хочемо, щоб ці люди не випадали з соціуму. У перший період свого членства з 2007 по 2014 рік країні було виділено 19 мільярдів євро. Це без врахування грошей, які пішли на підтримку сільського господарства. Сьогодні ми можемо говорити про мільярди євро, які ще може залучити Румунія. Утім, залучити мільярди не річку перейти. Потрібна чітка координація та контроль над коштами. Саме тому у 2013-му у Румунії створили Міністерство європейських фондів. Відсутність координації, наче пробка у пляшці, затримувала прихід до нас євросоюзівських грошей. Отож, ми розробили і запропонували Єврокомісії напрямки використання коштів для того, щоб зменшити розрив між Румунією та іншими країнами ЄС. Звернутися до фонду можуть не лише держустанови, а й приватні компанії, або просто громадяни, які готові розпочати справу з нуля. ЄС усім охочим дає шанс, та ще й гроші повертати не треба. Звісно, існують певні правила, як отримати ці гроші. І даються вони не просто так, а для того, щоб створити нові робочі місця та активізувати економічну діяльність. Завдяки фондам у Румунії будують ферми, виводять місцеві компанії на міжнародний ринок, отримують освіту і дають зелене світло соціальним ініціативам. Політика Євросоюзу полягає у розширенні. Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також вгамовує недоброзичливих сусідів. Утім, звичайних румунців більше хвилює вміст власного гаманця, а не європейська стратегія. Комунальні тарифи зросли, а наші зарплати залишились на тому ж рівні. Але я так собі думаю, якщо у нас тарифи такі, як в ЄС, то і зарплати мають бути схожими. Справді, у людей ще недостатньо грошей на необхідні щоденні витрати. Але це не через євроінтеграцію, а через економічну кризу. Нам довелося урізати зарплати людям і підвищити податки. Тим не менш, колись бідна посткомуністична Румунія давно обігнала незалежну Україну. Небольшой пример для того, щоб оцінити, наскільки румуни живуть лучше, ніж українці. Середня зарплата в Румунії – 1700 лей. Середня ціна відборного м'яса – 20 лей за кілограм. Тобто на середню зарплату можна купити 85 кілограм м'яса. В Україні середня зарплата – 3,5 тисячі гривень. Средняя цена отборного мяса – 90 гривен. То есть можно купить порядка 40 килограмм. То есть выходит чисто арифметически, что в Румынии люди живут в два раза богаче, чем в Украине.
А тепер тут ще вдвічі швидше почне розвиватися наука, адже Євросоюз узявся за реформи і в цій галузі. Ми 15 років мріяли, що колись зможемо приймати експертів світового рівня у себе. Вже 8 років існує європейський проєкт, у рамках якого було вирішено створити 3 центри у країнах Східної та Західної Європи, адже у Румунії завжди була добре розвинена ядерна, а також лазерна фізика. Мекка румунських науковців – Національний інститут фізики та ядерних технологій «Хорій Холубей». Вот здесь, в этом маленьком неприметном здании, люди занимаются большими делами. Например, здесь разрабатывалась часть адронного коллайдера. Чем они здесь занимаются еще, мы сейчас с вами узнаем. Колись тут працювало понад 200 фахівців, зараз 60. Адже більшість фізиків-ядерників переїхала на роботу до Німеччини та Сполучених Штатів. Там бути науковцем вигідно. Зарплатня від 1000 до 5000 євро на місяць. Тим не менш, виїхали не всі. І тепер тут вирує життя. Центр ядерных исследований снимать можно не везде, потому что это ядерный объект, и люди там занимаются очень серьезными, иногда даже секретными вещами. На перший погляд тут лише купа дротів та комп'ютерів, а насправді це десятки мільйонів доларів, вкладені у великий проект. За моей спиной идет грандиозная стройка. Здесь будет располагаться самый мощный лазер в мире. Простыми словами, это устройство, на котором будет исследовать, как разгонять частицы. А затем эту технологию будут применять в медицине, например, для лечения онкологических заболеваний. Ми, напевно, і не побачили б цю роботу, якби не гроші ЄС. І окрім того, що тут проводитимуться наукові дослідження, згодом планується надати доступ і приватним компаніям. Отож, ми ще й підтримуємо економіку нашої країни. Євросоюз надав великі можливості, але лише тим, хто справді того хоче. Ми переконалися у цьому на прикладі сусідньої Румунії. Наступного разу ми продовжимо розповіді про те, як членство в ЄС змінило життя інших європейських країн. Далі буде. А до нас на гостину завітав молодий чоловік, який вміє переконувати людей у тому, що диво таки існує. Сьогодні у нас в гостях фокусник та ілюзіоніст Андрій Київський. Вітаю. Здравствуйте. Андрій, найперше запитання до тебе. Коли ти познайомився із таким явищем, як фокуси? Це ще з дитинства тягнеться. Я був в садикі, і в садикі вперше я побачив, що таке фокуси. К нам прийшли ілюзіоністи. Количестве двое, и показали какие-то примитивные фокусы, но мне они очень запомнились, и тогда поверил в магию. И все, вот это, наверное, меня и заразило. После этого начал этим заниматься. Точнее, не заниматься, а узнавать, где можно тоже подобным чем-то научиться. И примерно через какое-то время меня научили еще маленького делать фокус с камушком. Примитивный маленький фокус, но я его отточил и показывал уже взрослым. Мне нравилось, как они... Ну, как они на это реагируют. Возможно, они мне льстили, потому что я маленький, и хвалили меня. Но мне это нравилось. И вот с тех пор я уже начал смотреть по телевизору. Тогда была еще программа, по-моему, Дэвида Копперфилда. И я ее не пропускал, смотрел. Все возможное смотрел. Ну, с этим связано. И, в общем, таким образом это меня и заинтересовало. Оттуда это и тянется. А как ты думаешь, вот... Що саме тебе зацікавило? Як відбувається процес показування фокусів? А чи тебе цікавило, от як саме вони їх роблять? Фокусники ці, от дитячому ситочку. Ну, процес, і як вони це роблять. Ізначально процес, сам ефект. Ну, посмотреть, дуже круто, класно, молодці. І, звісно ж, хочеться теж, щоб це показували ти. І тому що хочеться узнати секрет. И не всегда, конечно, получалось эти секреты добывать, потому что черпать информацию в то время не было откуда. Там книги, журналы какие-то, ну, я не знаю, по библиотекам тоже вряд ли чего-то там найти можно было. Такое там журнальчики были «сделай сам», вот там, возможно, что-то подобное можно было найти интересное, открыть, почитать, что-то для себя выучить. И все. Ну, а потом в жизнь вошел интернет. И все кардинально изменилось. По сути, и тебе ныне допомагает самый интернет? Не, мне уже ныне допомагает самый человек. Угу. Ну и интернет тоже, потому что через этот интернет я связываюсь с этим человеком. Яка сама людина? Я так понимаю, что это, возможно, специалист, фокусник, так? Да, его зовут Виталий Шевцов. И вот в то время, как только я начинал, он уже порядком состоялся, как иллюзионист. Он уже выступал на различных конкурсах, на каких-то фестивалях иллюзионного жанра и занимал там первые места. Этим он меня очень зацепил. То, что я видел, для меня было просто
Я не помню, как мы познакомились, но слово за слово, мы начали общаться с ним. Он не очень хотел рассказывать, как он это все делает. Но в итоге я его как-то, не знаю, может, что-то увидел во мне. И начал учить меня, начал показывать, скидывать какие-то электронные книги интересные. Я начал заниматься, взял камерку и сбрасывал ему то, вот, чем я занимаюсь, как у меня это все получается. Он это смотрел, оценил. И вот мы по сей день общаемся, я ему очень благодарен. И я думаю, это он тоже будет смотреть, поэтому, Витаха, привет. Тут, по суті, так от безвозмездно, можна сказати, так, людина тобі допомагала? Да, мало того, що безвозмездно, він дуже допомагав мені даже, ну, можна сказати, в матеріальному плані, тому що вот он работал, например, с определенным реквизитом, который стоит, ну, скажем так, недешево. И вот он с ним работал, и потом, когда он поднимался на ступенечку выше, ему этот реквизит был уже не нужен. Ну, его также можно было продать куда-то, ну, в общем, там были возможности просто заработать на этом. Но он все-таки отдавал его мне, прям пересылал, так как он живет в Москве, я живу здесь. Он мне его отправлял, и я думаю, это... Ну, не просто так. Он, то есть, уже как-то сплеченность такая получилась. И вот по сей день мы общаемся, я очень доволен этим. Насправді, приємний такий момент, тому що я знаю, що не завжди люди готові ділитися от своїми досягненнями, своїми певними міркуваннями, своїми вміннями. А тут ми бачимо те, що людині насправді було приємно тобі допомагати. Да, да, да. А, ну що ж, я знаю, що ти приніс до нашої студії чимало фокусів, тож пропоную тобі продемонструвати спочатку один. З удовольствием. Що це буде за фокус? Це буде фокус з картами. Угу. Є у мене от така от колода. Сразу покажу, що карти всі різні. Так, одинакових здесь нет. Підтвердити це. Да, і ми зараз з вами поіграємо в таку небольшу ігру. Допустим, одна карта будет у меня. Например, это будет какая карта? Валет. Валет. Какой? Пиковый. Запомнили? Пиковый так. Валет. Отлично. Я его положу вот сюда, вот здесь он будет лежать под коробочкой. Я буду вот так пролистывать карты, а вы скажите стоп в любой момент. Добро. Поехали. Стоп. Не успели. А, не стыдно. Так. Стоп. Отлично. Возьмите карточку, так. Покажите зрителям. Взяла. Мне показывать не надо. Так, дорогенькие, я сподіваюсь, вы побачили. Угу. Так. Можно ложить обратно. Видала. Да-да-да. Отлично. Вы помните, какую карту мы положили первую туда? Пам'ятаю. Там, по-моему, был какой-то валет. Валет. Это пика. Не он часом? Так. Он, да? Це він. Я думаю, а тут... здесь будет ваша карта. Глядачі, подивіться, це справді наша карта. Як таке взагалі можливо? Я не знаю. Карти не перепригувала, це я точно бачила. Можна розділити колоду також на три частини. Угу. Ви екстрасенс чи ні? Я ні. Давайте спробуємо. В какой из этих частей колоды лежит ваша карта? Ближе до мене, хай буде. Вот это? Так. Точно не это и не это? Ладно, и... ладно. Смотрите, если бы вы сказали, что здесь бы ее не оказалось. Также бы ее не оказалось и здесь. И она оказалась, конечно же, потому что вы действительно экстрасенс. О, в мене відкрилися якісь здібності. Уберем ее обратно вниз. Можете сказать любое нечетное? Три. Почему? Раз, два, три. Ага. Я объясню, как это все происходит. Mm-hmm. Дело в том, что карты, они действительно все разные. Но если убрать вот сюда вниз карточку, это окажется туз. Щелкаем пальцами, и теперь вся колода превращается в тузов. Ну, это на самом деле иллюзия. Все карты по-прежнему разные. Знаєте, дорогі глядачі, у мене відсутні просто будь-які коментарі, тому що я думаю, як це? От тільки що демонстрували мені абсолютно різну колоду карт, а тепер всі стали тузи. Я думаю, Андрій, от коли ти демонструєш фокуси глядачам, людям, 100% тобі постійно ставлять запитання «як?». І я розумію, що по суті ти не можеш розповісти всім правди, тому що ти ілюзіоніст, коли викриваєш таємницю, це вже не стає, скажімо так, цікаво. Як ти відповідаєш, коли починає цікавитися, як ти це робиш? Дуже просто і давно. Це заготовочка є така. Угу. Ви вмієте хранити секрети? Вони говорять, да. Я говорю, я теж, і все, сміх відпадає, одразу бажання узнавати далі. Вот так перевожу просто на какой-то юмор, чтобы не отвечать жестко как-то, потому что, ну, зачем? Это же зритель, его же можно понять, он, ему интересно, ему хочется это видеть. И, ну, хочется узнать, конечно, как и любому человеку.
Так, друзі, дуже, дуже цікавий момент. Що можеш взагалі сказати про фокуси нині? Це просто твоє хобі? Чи, можливо, ти хочеш пов'язати власне свій процес? Я думаю, це хобі, яке давно переросло в щось більше, ніж... Мені б хотілося зараз... Ну, це вже більше, ніж хобі. Це вже як заробіток йде. Я думаю, це того, мабуть, чого я хотів. Ну, а чего еще надо? Есть любимое дело, которым я занимаюсь. Оно еще приносит деньги. Задоволение. Ну, естественно, это любимое дело. И все, зачем прекращать? Мне это круто. Это больше, чем хобби, я думаю. А что можешь сказать, например, про свиту, там, чи плануешь? Про свиту? Ну, есть у нас одно цирковое, кстати, просто шикарное училище цирковое. Оттуда люди выходят, очень серьезные иллюзионисты оттуда выходят. Ну, все там очень круто. И там люди сплоченные. Они вот занимают первые места везде на фестивалях. Вот недавно был в Петербурге тоже фестиваль, и там ребятки с Украины заняли первое место. Кстати, один из них — Черкас. Никита, привет. Так, знаем у Никиту. Так, насправді дуже цікава річ. Тобто ти собі також ставиш приблизно такі цілі, вийти на всеукраїнський рівень? Ні, мені поки мені хочеться більше розвиватися, щоб... ну, не как это конкурсы какие-то, не ездить побеждать, чтобы. То есть для него это уже как, ну, спортивный интерес. Я его этого спортивного интереса пока не вижу. Но это пока вот так вот. Але, можливо, в майбутньому він з'явиться. Я думаю, да. Так, як ставляться батьки до того, що ти от займаєшся фокусами, що це твоє хобі, майбутнє? Сейчас уже нормально. Сейчас уже хорошо. А раньше двояко. Ну, они просто не думали, что это как-то будет в моей жизни вообще присутствовать. Типа, не молодой. Да, молодой, типа, да. Что, пусть побалуется. Ну, я и побаловался вот до сих пор. Затягнуло, скажем так. Як друзі реагують на те, що, можливо, постійно просять? Я так думаю, якщо ти фокусник, постійно просять обов'язково показати якийсь фокус. Раніше просили. Раніше. І сейчас, конечно, буває, но очень редко я перестал с собой брать карту, если я иду куда-то гулять с друзьями. Потому что это уже, это как работа получается. Угу. Ты приходишь не погулять, а поработать. Начинается там сразу, покажи. Это, конечно, поначалу очень классно, потому что все там, ну, но потом оно надоедает со временем. Але походиться, що фокуси, вони тебе виокремлюють серед натовпу. Тобто ти вже стаєш не схожим на інших. Я думаю, любая вот отрасль жизнедеятельности, которой человек занимается фанатически, его выделяет. Спорт это, пение, эстрада какая-то. Будет выделять, потому что, ну, человек этим занимается. Если вот человек занимается чем-то фанатически, то есть у него развито уже, ну, он просто развит уже вот этим своим творчеством. С ним очень интересно будет. Интересно же человек, говорит, например, с человеком, который профессионально поет, выступает, у него много интересных ситуаций где-то было. Интересно с ним пообщаться, послушать его. Точно так же и здесь. Только, наверное, здесь в большей какой-то мере. Потому что фокус — это такое, как серьезное оружие, оно бывает цепляет человека неплохо. Угу. На твою думку, якими рисами характеру має володіти фокусник? Якими рисами характеру? Не знаю, даже, наверное, мне кажется, трошки такая потаенность какая-то, да. Вмение все-таки берегти таємниці. Ну, это, опять же, какой образ человек создал. Есть же разные фокусники, направления разные, как в музыке. Угу. Вот есть фокусы там, где люди кушают лезвия, суют в нос гвозди себе какие-то. И вот это, вот я это приравниваю примерно к какой-то рок-группе, такой вот рок отнести его. А есть салонная магия, вот это там, когда люди приходят... ну, выступать просто в какие-то кафе, рестораны, там, на свадьбы куда-то. Вот салонная магия, ну, это как попса уже такая какая-то. Развеселить, скажем, аудиторию, то так? Есть, да, и вот как человек себя ведет? Каждый по-разному, каждый себя находит в этом жанре по-разному. Одни выходят, смеются, а там улыбка у них, а другие вот стоят, они такие глазки опустили, и вот они хитро так смотрят. То есть, ну, угу. У каждого, в общем, по-разному это. Тебе какой образ импонует? Вот, я на самом деле еще ищу себя. Угу. Я пробовал много, как лучше, там, клоунада или что-то, не то. В общем, можно искать себя очень долго, да. Я думаю, я когда-то найду себя, и это станет. Так, я думаю, настав час для другого фокуса, тому що ти приніс їх аж цілих три сьогодні. Три, все правильно. Тут все очень просто, одну любую.
Витягнути мені карту, да, так? Да, так. Добре, стоп, ось ця хай буде. Да, покажіть її. Покажіть глядачеві. Так, дорогенькі мої, подивіться, будь ласка. Запам'ятали? Так, все. Можна дати їй в руку. А, почекай, я не запам'ятала. Запам'ятала? Запам'ятала. Тут дуже важливий момент, щоб карта була німеченою. Угу. З цієї сторони і з цієї. І щоб я її не бачив ні в якому випадку. У мене є план Б. Ви можете на ній просто розписатися. Автограф. Ого! Серйозно? Так. Це ж буде вже зіпсована карта. Нічого страшного. А можна я просто... У мене їх 54. А можна так ставити, де я захочу? Ні-ні-ні, на ліцевій частині. На отак. Так. Можна я просто плюсик поставлю? Він в мене красивіший виходить. По почерк? Добре. Не дуже. А як же автограф? Ну ладно. Це буде плюсик. Так. Добре. Тепер так. Така карта, одна в мірі. Ну, я надеюсь. Угу. Может, кто-то еще плюсик только что поставил, неизвестно. Как можно искать карту? Я нашел самый легкий способ, это щелкнуть пальчиками. Когда мы щелкаем пальчиками, все-все карты у нас синие. Все-все-все-все-все. Кроме одной. Одна становится красной. Вы помните свою карту, на которой вы плюсик ставили? Какая это была карта? Тройка? Три буба. Три буба с плюсиком. Ваша? Моя. Отлично. Положим ее вот сюда под коробочку. Скажите мне в любой момент стоп сейчас. Так. Стоп. Запомнили? Так, угу. Зрители, я надеюсь, тоже так, запомнили? Так, отлично. И теперь надо тщательно перетасовать карту. Можно даже дважды. Теперь я буду дальше пролистывать карты и будем снова искать вашу красную. Как только вы увидите красную карту, сразу скажите мне. Может, вы неуважно дивилась? Не, вы уважно дивитесь. Почему вы ничего не говорите? Червону маю побачить? Ну, да. Не бачу их тут червоний. Как же, вот а, ось тут вона так. Она? Да. Ну. Пусть подарок будет. Ничего себе, це просто... Я не знаю, яким чином карти перепрыгують із колоди в окрему карту. Це для мене залишається загадкою і досі. Андрій, ну от ви так майстерно демонструєте фокуси. Скільки часу потрібно, аби відточити? Аби відточити? А кожному по-разному. От кожному трюку по-разному. Тобто буває, коли ти смотриш, вроді простий фокус, легкий, а на ділі оказується тяжелий. А буває, смотриш, тяжелий. І оказується тяжелий. На це йде приблизно скільки? Тиждень, день, два місяць, два місяці. Кожному трюку по-разному. Тобто, якщо це якісь маніпуляції дуже серйозні, що це найтрудніше, я думаю, я вважаю, ну і думаю, многі согласяться зі мною. Це дуже складно, маніпуляції. Тобто, робити все руками, угу, без використання там чого-либо, якихось приспособлень сценічних, якихось. Ну, тобто, от руками, якщо робити, то це дуже складно. Це найсложніше, я думаю. От його дуже довго. Вот там надо действительно оттачивать и прям до автомата, до автоматизма, чтобы сонным вот так вот чуть-чуть глаз открыл и делаешь уже. А есть визуальные, ну, которые, в принципе, не нужно сильно оттачивать, но они очень хорошо заходят на публику. И где же, когда фокус не выходит? Если фокус не выходит? Не выходит. Це дуже погано. Це, ну, мені просто цікаво, саме твоє как? Бачення. Ти, як ти будеш до останнього просто досягати свого, чи подумаєш... Да, я постараюсь просто не обратити на це увагу. Или, ну, я шуткой какой-то. Просто скажу, ну, ребята, все мы люди. Ну, как-то так. Но если это зайдет, конечно. Смотря это все, опять же, как на публику. Я думаю, когда выступает артист, для него есть какой-то процент доверия. Если он зашел, он хорошо выступает, людям нравится, вот все, процент доверия вырос на 10%. Если у него чего-то не получается, у него упало 5%, но 5% еще осталось. То есть люди еще ему верят, к нему хорошо относятся. А, вот. Есть возможность реабилитироваться? Конечно, конечно. Но если ты вышел, сразу плохо отработал, и у тебя ничего не получилось, то процента доверия нету, и, соответственно, ты идешь в минус. Угу. Вот это плохо, вот это уже плохо. Цікаво, какие существуют виды инвентаря для фокусника? Ну, самые разные, смотря для какого направления. То есть, если это сценическая магия, там и танк может появиться, инвентарь как инвентарь. Есть салонная магия, ну вот там вот может появиться тоже, не появиться, а просто использовать бутылки, что людям ближе. Вот они сидят, отдыхают, выпивают, что им близко? Конечно, бутылки, вино какие-то там, развлечения. И вот такое
более масштабненькое что-то, чтобы было на публику там, до 50 человек, например. Если это микромагия, то вот используются карты, шарики, ручки и монетки. Все прочее. Монетки, мелкие предметы просто. Угу. Угу. Найбільше тобі подобається чим працювати? Ну, взагалі мелке, що там не подобається більше. Но сейчас хочу уже заниматься более глобальным чем-то. Салонное, сценическое. Вот такое хочу пробовать себя там. Чи є у тебе якийсь X-фокус, такий, знаєш, мета, скажімо, до якої ти йдеш, який хочеш опанувати найбільше? Да, є такий один. Це літаюче фортепіано. Коли ілюзіоніст, артист садиться за фортепіано, починає грати, і під красиву музику воно взлітає на сцені, починає парити. Вертеться, крутиться. Это очень красиво. Вот, вот этого я хочу. На перший погляд, здається, що нереально. Так, але все реально. Все реально. Я сподіваюся, що наступного разу ти завітаєш, у нас будеться у програмі «Студія Плюс» літати фортепіано. Я теж на це. Так, є іще у тебе один фокус для нас, правильно? Так. Помните, в 90-е были такие наперсточники. Они часто ошивались на базарах, у них были три наперстка, один шарик. Угу. И вот они его меняли и зарабатывали таким образом деньги на людях. Вот я примерно покажу, как это происходило. Примерно. Хорошо. Смотрите, есть у нас троечка, есть у нас туз. И чтобы было еще интереснее, возьмем еще одну троечку. Угу. Таким образом у нас получается две троечки и один туз. Так. Ваша задача прозаично, просто следить за тузом. Следкую за тузом, вот, так. Вот залаживаем сюда троечку, туз залаживаем сюда. Где туз? Так, загубилася. Здається, тут. Ближче до мене, так. Нет, на самом деле здесь тройка, тут здесь. Попробуем еще раз. Да, еще раз, бо я щось... Точно так же, смотрите, залаживаем здесь троечку. Туз перевернем. Где туз? Туз фори. Вот поставили бы денег даже и проиграли, потому что туз здесь. Уберем туз в карман. Так. У нас остается теперь здесь две троечки. Раз и два. Одну перевернем и сделаем вот такой вот маневр. Посмотрим, что у меня в кармане. В кармане у нас троечка, значит, где? Правильно, вот он туз. Это туз? Ну, туз же. Туз, туз. Ну нет, на самом деле это троечка. Тройка. А помните, туз мы ложили в карман? Карман. Угу. Да, на самом деле у меня четыре карты. Уберем его снова. Посмотрим, что у нас здесь. Здесь туз. И обратно вы вернулись на круги своя. Снова две тройки, один туз. Угу. Или нет? Или все-таки два туз? Туза, одна тройка? Та ладно, ще ну і в пару можна ще ще одну. Три туза, у нас три туза. Да, от з такими картами можна ще і поіграти. Ага. Спасибо. Тобто спочатку у нас був один туз, потім у нас з'явилось їх три. Виникає запитання, як? Як він це робить? Ну, звичайно, він нам не зізнається. Андрій, ну 100% буває так, що друзі просять навчити зробити, навчити володіти якимсь фокусом. Угу. Чи буває так, що ви виступаєте в ролі вчителя? Ну, нет. Бывает, наверное, уже очень редко. Это очень-очень редко. И то это что-то мелкое такое, обычное, банальное. Возможно, вот только так, и все. Не хочется делиться своим знанием? Ну, конечно. Я их, это, смотря, чего человек хочет. Если он хочет научиться, именно научиться, вот, и прям показывать, это одно. А если он хочет просто секрет узнать, то зачем? Он просто забирает, заберет... Час? И час, и у себя вот это волшебство, чудо свое. То есть для этого для него было чудо, а теперь это просто секрет, какая-то информация, он поймал ее и все. Поэтому... Тому ви відчуєтесь так, як нам вже говорили. Так. Але я знаю, що спеціально для нас, для наших глядачів, ви навчите мене невеличкому фокусу. Да. Чудово. Все верно. Так, що нам для цього потрібно буде? Для цього нам потрібні резинки. Звичайно, собі такі резиночки. Друзі, якщо у вас вдома... Патріотичні. Якщо у вас вдома завалялися такі резиночки, то ви можете зараз з нами навчитися робити невеличкий фокус. Так. Да, все дуже просто. Наматуємо ось так от на пальчики резиночки. Ну, я спочатку подивлюсь загальний фокус. Так, так, так. Подивитися рівень. Хорошо. Так. Намотали на пальці. На два пальці, да. На середній і указательний. Угу. Ось таким от образом. И теперь с этих двух пальчиков резиночка по волшебству перескакивает на два этих. Можно сделать еще вот так. Не дать ей возможности вообще уйти отсюда.
перемотав все пальцы, да. Ага. То есть отсюда она уже никак не может уйти, угу. Казалось бы. Но можно обратно же сделать так, впадуть, и магическим образом она снова перескочит сюда. Як вона так перескакує? Не знаю. Так, тоді ми беремо, я вчуся, друзі, ви також разом зі мною, беремо резиночку. Надіваємо на пальчики. Перемотуємо. Дважди, так. Так. Беремо вторую резиночку. Другу беремо. І перемотуємо пальчики. Перемотуємо. Так, я ще так зараз намотаю. Є. Угу. Происходит чудо вот как. Мы просто оттягиваем чуть-чуть резиночку вот сюда. Угу. Да, и засовываем пальчики. Ага. Вот так. Да-да-да, вот и таким вот образом. Я так и просто отпускаем, да-да-да. Главное, чтобы резиночка была на пальчиках. Угу. И? И потом просто разжимаем. Ого, реально. Таким образом этот фокус и происходит. А эта резиночка, она просто создает дополнительный эффект. И все. Тобто ви зрозуміли, у чому секрет? Відрепетируйте вдома цей фокус і будете дивувати своїх гостей і своїх знайомих. Ну, ще раз спробую так. У нас... Потім ми так зажимаємо. Ой, от ми відтягуємо так. А що ж, Андрій, я дякую вам за те, що ви завітали до нас на гостину, продемонстрували фокуси. Розказали про себе і навчили нас також бути невеличкими фокусниками. Бажаю, аби вас обов'язково всі ваші задуми реалізувалися. Дякую вам большое, взаємно. Дякую вам. Ну а з вами, любі глядачі, я не прощаюся, адже наша програма триває. Растворяется кофе в мерзлой холодной воде. Мне без тебя так плохо. Где же ты, слышишь, где? Черт с ним, с холодным кофе. Мне не уснуть, точно знаю. Мне без тебя так плохо. Я по тебе скучаю. Я по тебе скучаю. Сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль смс несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. В мыслях перебираю, что не сказал, не исполнил. Память свою проклинаю, что не смогла все напомнить. И отстучали колеса каждый день нашей разлуки. Ночи не хватит вопросов, губы скучают и руки. Я по тебе скучаю, сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль смс несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Рвутся гитары, струны, связки гортани рвутся. Но я ору, как безумный, все умоляю вернуться. Черт с ним, что безголосы, пусть даже онемею. Взглядом отвечу, коль спросишь,
без тебя не умею. Я по тебе скучаю, сердце на части рвется, пальцы все отстучали, и вдаль СМС несется. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Холодно мне ночами, и все твержу, как в бреду. Я по тебе скучаю, я тебя очень жду. Не растворяется кофе в мерзлой холодной воде. Мне без тебя так плохо. Где же ты слышишь, где? А до нас на гостини завітали студенти-юристи. Нещодавно вони брали участь у судових дебатах у Вінниці і приїхали до Черкас із перемогою. Я вітаю вас. Вітаємо. Перш за все, хочеться вас привітати із тим, що ваш виїзд до Вінниці був успішним, і ви повернулися до нашого міста, до Черкас, із перемогою. Найперше, що хотілося б вас запитати, скільки ж представників було із інших областей? Всього було 10 представників, всього було 10 команд. Ага. На півфінальній частині було 4 команди. Перша – це представники Донецького національного університету, які перебувають у Вінниці. Це команда «Черкас». Тобто ми – це київська команда і ужгородська команда. Хто для вас був, не знаю, таким найбільш запеклим суперником? Ну, мабуть, найбільш складно було це у півфіналі, вірніше у фіналі, коли ми нашим суперником була команда із Донецького національного університету. Тобто та команда, яка вийшла в фінал, ну, зрозуміло, що рівень підготовки відрізнявся від інших. Тому було найбільш складно. А так взагалі, як оцінюєте рівень підготовленості учасників? Вдвох давиться. Взагалі досить непогано, тому що учасники були зі своїми викладачами. Угу. Тобто на півфіналі ми проти нас зіграла команда, яка була з викладачем. Тобто їх викладач сидів, і з ними ще, я так розумію, було три людини, які були, як кажуть так, на підхваті, і основна обойма учасників, і викладач, і, здається, ще люди, які, ну, там, вимагательні функції виконували. Тобто вони, ну, так приїхали, знаєте, досить такі підготовленими в плані кадрів. Наскільки я знаю, ви були без викладачів. І знаєте, перемога, ви без викладачів, що ж все ж таки вас підтримували, я не знаю. Фактично, викладачі підтримували нас, скажімо, на відстані, оскільки ми спілкувалися з ними, радились перед тим, як, відповідно, їхати до Вінниці. От, тому навіть коли ми там вже пройшли до фіналу, ми телефонували, повідомляли, що ми пройшли, нам давали певні настанови, радили нам успіху. От, але, як виявилось, це не обов'язкова умова для перемоги приймати участь разом з викладачами. Так, бачите, це вам, скажімо, не зашкодило те, що ви приїхали самостійно, але знаєте, добре, що чудово, що викладачі не залишили вас, вони телефонували і цікавились, як ви, що ви. В принципі, от у нас Дмитро з Мариною вже не першого разу, ви розповідали, що таке судові дебати, але хотілося б ще, аби ви трошки сказали нашим глядачам, які, можливо, не знають, що це за факт взагалі такий, як відбуваються такі дії. Ну, судові дебати – це один із стадій судового процесу, який полягає в тому, що кожна сторона фактично інтерпретує ті фактичні обставини, тобто ту ситуацію, з приводу якої виник спір, обґрунтовуючи її певними доказами і спираючись на норми законодавства. І варто сказати, що, ну, якщо більш простішою мовою, то судові дебати – це інтерпретація стороною певної історії, яка спирається, верніше, яка вміщує певні фактичні обставини, докази і законодавство. І від того, наскільки вміло і переконливо сторона буде інтерпретувати цю історію, розповідати її, так, то на ту сторону і схилиться суд. Тобто, фактично, це як певна змагальність сторін перед суддєю.
Хочу додати, що варто зазначити, що захід, на який ми приїхали, не можна фактично називати безпосередньо судовими дебатами. Це була імітація звичайного цивільного процесу. Безумовно, він не є класичний у зв'язку з тим, що команди не мали доказів, аби доводити і так далі. Але певний такий скелет був. Тому в рамках оцього імітації цього цивільного процесу класичного і була стадія судових дебатів. Тобто ми перед цим, ну ніби такий у нас був, скажімо, судовий розгляд, і вже завершувалося це судовими дебатами, і мали можливість команди взяти репліки. Тобто це, ну, захід називається судові дебати, але фактично це був такий імітація цивільного процесу. От ви, до речі, вдруге, Боді, тебе запитаю, давай спочатку з тебе. Ти вперше був на такому дійстві, да? От що тобі сподобалось, я не знаю, що для тебе було важчим? Перший крок в залу суду. Ти розумієш, що це справжня зала суду. Місця, де сиділи наші рефері, були на такому підвищенні, і це додавало такого, скажімо, адреналіну. Uh-huh. От. Навіть, так би мовити, із лавки запасних, так, де ми сиділи з нашою колегою, все одно я відчував велику напругу. Вона відчувалась, і плюс додавало те, що наш процес і весь процес вели справжні судді. Угу. От. Тобто це давало, можливо, якогось такого страху, да? Так, це людина уже гуру у своїй справі, а ти початківець. Так, безумовно. І ти маєш виступати. Ну, а для вас, ви вже вдруге побували, порівняйте, будь ласка, специфіку судових дебатів у Львові і у Вінниці. Можливо, де краще організовано, де вам було важче? Мені, чесно кажучи, важко порівнювати, оскільки це ніби й схожі події в моєму житті, скажімо так. І в той же час доволі вони відрізняються одна від одної, оскільки у Львові це було якось так стрімко, швидко і непомітно для мене, що я не встигала прийти в себе. У Вінниці це було більш помірно, але все одно емоції зашкалювали, адреналін в крові під час виступу безпосередньо бушував. От, тому ніби схожі заходи, але особисто для мене я їх не можу порівнювати. Кожен з них окреме несе внутрішньо для мене. Ну, я хотів би сказати, що особисто для мене, то кожен судовий процес, не дивлячись на те, чи він імітований, чи справжній, я його порівнюю як із стрибком з парашута. Тобто кожен раз відбуваються всередині організму якісь переживання, якесь напруження емоційне, навіть фізичне буває, коли при підготовці не досипаєш. І порівнюючи дебати у Вінниці і у Львові, як на мене, то у Вінниці було дещо складніше. По-перше, це пов'язано з тим, що сама фабула справи була набагато складніша, об'ємніша. І тому не дарма ми поїхали в чотирьох. В Львові ми були у двох, а тут в чотирьох, тому що сам процес підготовки вимагав більших зусиль, більшого активізації пошукових здібностей, знайти якомога більше законодавства, практики. Тому процес підготовки, всі в чотирьох ми були прийняті в цей процес, і тому було набагато складніше. І плюс до всього самих суддів було п'ять. Тобто це додавало нам складнощів в тому плані, що потрібно було переконувати не одного, не двох, вірніше не трьох, а аж п'ять суддів. Uh-huh. Тобто до кожного судді потрібно було донести ту інформацію, ту свою праву позицію для того, щоб схилити його на свою сторону. Хочу додати, uh-huh, так, щодо суддів, можливо, для того, щоб глядачі зрозуміли, нас судили професійні юристи, серед них, скажімо, судді апеляційного суду Вінницької області, професійні адвокати, і також викладачі Донецького національного університету. Тобто, в принципі, якщо говорити про суддів і адвокатів, зокрема, да, видно, що люди мають досвід в практичній діяльності, тобто, безумовно, вони професійно будуть оцінювати нашу участь і участь інших команд в цьому заході. Так, ви казали про те, що вас їздило четверо. Цікаво, хто за яку роботу відповідав? На кому була яка місія? Ну, розумієте, питання дуже цікаве. Тому що насправді це як команда. Візьмемо приклад футбольної команди. В команді є позиція захисту, півзахисту, напад та голкіпер. Кожен виконує свої функції. У нас було приблизно так само.
Хтось відповідав за цю частину роботи, хтось за цю, а інший за цю. Важливим було така обставина, як командний дух. Його потрібно було постійно підтримувати. Постійно підтримувати, тому що коли перед тобою постійно чорно-біле, я маю на увазі папер, і все, що нам зображено, перестаєш розбирати, так? Що від чого залежить. От, наприклад, я розкажу ситуацію. От сидимо з Дмитром Сергійовичем. Чи відпочивали якраз після відпочинку і відразу кинулись до роботи. І Дмитро Сергійович сидить, і він так от дивиться, каже, і мені такий шепче каже, знаєш, я нічого не можу, каже, зрозуміти. А я згадав один вираз нашого викладача, я йому шепнув, ми посміялись, повеселилися, він такий оп, і в нього вже ідеї почали викидуватися, знаєте, так, як блінчики, так? Отак от. Так що це... Тобто я зрозуміла, важливо було те, що ви сприймали оці дебати не надзвичайно серйозно, правильно? У вас були ще моменти гумору. Гумор допомагає певним чином розслабитися і освіжити трохи мозок. Ну, все ж таки цікаво, от Богдан частково розказав про те, що у вас була команда, скажімо, такий дух команди, так, всі допомагали. Мене цікавить, от, наприклад, хто там щось моніторив, так, хто був вашим мозговим штургом, хто допомагав якось, от, знаєте, такі детальніші моменти роботи ваші саме. Марина Мазовий штурм. Марина була підбурювачем. Вона всіх підбурювала. Ну, як на мене, не можна виокремити, що хтось більше робив, хтось менше. Кожний вніс свою лепту в результат той, який ми маємо. Хтось відповідав за емоційний рівень нашої команди, підтримував її своїм позитивом, своїм гумором і так далі. Хтось включав серйозність і змушував всіх концентруватися, працювати, моніторити. Хтось давав якісь ідеї, ініціативи. Тобто абсолютно кожний вніс свій вклад в нашу перемогу. І ми не поділяли. Хтось шукає, хтось сидить, хтось читає, хтось відповідає. Абсолютно кожний займався різною роботою, причому ця робота виникала під час процесу підготовки. Тобто от є завдання, хто вільний, ти тоді шукаєш, ти робиш, а я там систематизую, працюю і так далі. Ну от отак от у нас таким чином ми намагалися організувати нашу роботу. Дмитро, все ж таки, от надалі, як варто практикувати, їхати на такі дебати вдвох, трьох чи в чотирьох? Все ж таки, от який висновок зроблено? Ну, я хочу сказати, що кількість учасників команди повинна бути пропорційна до тієї фабули, тієї справи, складності, рівня складності цієї справи. Коли справа не зовсім об'ємна, не зовсім така складна, то можна, в принципі, їхати вдвох. Але не дарма кажуть, що два юриста – три думки. Да? Тобто, чим більше юристів в команді, тим більше думок виникає, тим більше позиція відбувається обґрунтованою. Тому що ми бачимо, коли відбуваються реальні справи, якісь складні, резонансні, то там, як правило, приймає участь не один адвокат і навіть не два, а максимально можна 5 захисників мати. Тому все ж таки, я думаю, чим більше учасників команди, тим краще, тим буде результативніше успіх команди. Так, тобто висновки вже зроблені. Все ж таки, от якими рисами характеру мають володіти юристи, а для того, аби отримати перемогу? Ну, говорячи про риси характеру, ми маємо говорити це в контексті майстерності переконати суддів прийняти рішення на користь сторони. Будь-якому юристу під час судового процесу в першу чергу варто переконувати не своїх опонентів, а саме суддів. І в даному випадку я б радив кожному юристу в першу чергу налаштувати візуальний контакт із суддями. Тобто подивитися під час свого виступу кожному судді в очі, намагатися знайти такий невербальний контакт для того, щоб суддя повірив сам в те, що ви говорите. Тому що кожна людина, суддя – людина і має свої суб'єктивні якісь людські фактори, тому це також потрібно враховувати. І безумовно, говорячи, виступаючи перед суддею, не потрібно будувати якісь складні юридичні конструкції. Потрібно, як я говорив, розповідати звичайною мовою, звісно, спираючись на факти, докази, якісь правові норми, але щоб це було максимально просто, тому що все, що занадто складно звучить, воно сприймається погано на слух.
Тому суддя, він це все прекрасно розуміє і набагато краще буде сприймати, коли юрист говорить більш простою, зрозумілою мовою. Хочу додати, що, як на мене, доволі важливим є і впевненість в тому, що ти говориш. Виступаючи перед суддями, перед опонентами, перед залою, ти повинен бути впевнений в тому, що ти говориш. Ти повинен з певністю це подавати і бажано, щоб це була спокійна впевненість. Не потрібно показувати, що ти хвилюєшся, безумовно, всі хвилюються. Професіонали, вони завжди будуть хвилюватися. Але впевненість – це, як на мене, також важливий ключик для того, аби досягти певних результатів хороших. Так, тобто бути впевненим у собі, бути впевненим у тому, що ти говориш, яку ти інформацію подаєш до суддів. Цікавий ще такий момент, от ви говорили про дружбу, про команду, але коли відповідали на моє запитання, подумала, що кожна з вас особистість, кожен свій характер, своя думка. Чи були якісь конфлікти, можливо, на фоні того, коли Діма сказав, що двоє юристів, три думки, насправді, чи могли на фоні, от в якихось фабул, я не знаю, по ходу опрацювання, скажімо так, вашої роботи виникати якісь конфлікти? Скажу так, що конфлікти могли виникати, тому що дійсно кожен із нас особистість, але хлопці, напевно, більше. А от вони вміли зглажувати ці конфлікти і мінімізувати можливість виникнення цих конфліктів. Тобто, в певній мірі, коли емоційний стан наш зашкалював, вони розуміли, що краще не чіпати нас, можливо, і в чомусь погоджувалися. Але коли справа стосувалась, скажімо, нашого виступу чи ще чомусь, де потрібна була наполегливість, вони все-таки намагались нам донести ту думку, яка дійсно є потрібною, аргументованою і важливою. І потім вже намагались, в принципі, як, можливо, я забула, конфліктів таких не було. Але я особисто хочу сказати їм за це дякую, тому що ми, дівчата, доволі емоційні. Я думаю, що, скоріше за все, це були конфлікти більш професійного спрямування, тобто конфлікти, які виникали на основі узгодження нашої позиції, яку ми будемо представляти в суді. Тобто конфлікт в даному випадку, він безумовно буде, тому що в будь-якій ситуації між будь-якими юристами, тому що кожен, як ми говорили, це індивідуальність і в першу чергу як людина, але і не забуваємо про професійні якісь свої особливості. Тому такий конфлікт, він необхідний для того, щоб створити ту позицію, ідеальну позицію, яка максимально нам допоможе виграти в суді. Тому це безумовний фактор успіху. Так, минулого разу я запитувала наших гостей, Дмитра та Марину, а тепер хочеться запитати у тебе, чим особисто така от практика може допомогти тобі у майбутній професії? По-перше, це набагато більшому тебе навчає, ніж сам процес твого вивчення. Тому що ти сам сідаєш, читаєш і розумієш, тому що ти хочеш цього, тому що це веде тебе до перемоги, так, в даному випадку. З чим це може бути корисно? По-перше, це досвід. Навіть не дивлячись, що це була, скажімо так, імітація, все одно це досвід. По-друге, це можливість швидко працювати з нормативними актами, коли в тебе декілька документів, в тебе відкриті різні засоби зв'язку, і ти вчишся швидко фільтрувати інформацію. Тобто в тебе, наприклад, 100 сторінок, так, і ти повинен вибрати з них, і ти швидко копаєш, перекинувся сюди, перекинувся. Це також досвід. Тобто безумовно, це певний плюс. Так, безумовно. Моніторити це все, що ти читаєш, вибирати, знати, що правильно, що неправильно. Мені здається, ще швидко мислити, так? Тому що, коли тобі, наприклад, ставлять якесь запитання, ти маєш швидка реакція має бути, так, влучна. Так, безумовно. Як поставилися викладачі, коли ви приїхали? І які були бонуси, можливо, вам зараховані? Як вони? Безумовно, перемогу викладачі вітали досить позитивно, тому що для нашого університету це, по-перше, це репутація університету. По-друге, це реклама, яка-не-яка, тому що в кінці змагань ми сказали, з якого ми університету. Але хочу, до речі, зазначити, що коли ми їздили у Львів і говорили, що ми з Черкас, то ніхто не знав, з якого університету взагалі, які там Черкаси є, юридичні, чи факультет, чи вуз.
А коли нас запитали, звідки ми сказали – Черкас. І один студент сказав, це той, що Черкаський національний університет? Я говорю, да. Отже, це значить, що участь у таких заходах – це є такий собі піар університету, навчального закладу. Тому це досить позитивно для університету, і, звісно, він буде вітати таке. Ну і плюс до всього, взявши перемогу, ми показали викладачам, що ми не дарма навчаємося там, ми не дарма ходимо на пари, вивчаємо все. Тому це, як на мене, перемога в таких змаганнях – це дещо більше, ніж заробити просто п'ятірку на екзамені. Угу. Тому бонуси, звісно, певні поблажки все-таки будуть. Це чудово. Я думаю, що викладачі саме так намагаються висловити, скажімо, вам свою подяку за те, що ви їдете і презентуєте університет на такому високому рівні. Ще дуже цікавий момент. От такі поїздки допомагають не лише вдосконалитися, але і помандрувати. От в Вінниці, чи вдалося вам погуляти, прогулятися вуличками цього міста, подивитися на нього? У нас був час, нам пощастило, у нас майже цілий день був вільний до потягу, і ми мали можливість прогулятися Вінницею, побачити її зсередини, зробити певні висновки щодо цього міста. Особисто для мене місто приємне і на якомусь внутрішньому рівні воно мені сподобалось. Хоча я аналізувала чим, які підстави того, що мені подобається це місто, не знайшла я відповіді, але просто чомусь сподобалось. Також ми мали змогу відвідати фонтан Рошен, чим славиться місто Вінниця. В принципі, хороше місто, особисто для мене. Сподобалось, хлопці, цікаво у вас, які думки? Гарно. Нам з Дмитром Сергійовичем сподобалось. Ми цілий день, скажімо так, мандрували. І взагалі це все складається в одну картину. Тобто я не можу сказати, що от мені подобається ця арочка, або мені не подобається цей парк. Так, навіть на фонтани ми не відразу звернули увагу. Тобто особисто я не відразу звернув увагу. Ми прийшли, фонтани, це, коротше, фонтани. А, це фонтани? Ну, це давно. Просто день був, в день. Вночі прийшли, ви фонтани помітили. А потім ми прийшли якраз, вже там дуже велике шоу було, так. І взагалі, навіть нічне місто, у нас була можливість приїхати з нічним містом. Дуже гарно. Чим все ж таки Вінниця відрізняється від Черкас? Можливо, там активніші люди? Ні, звичайні люди, в принципі, як Черкас, українці. Місто саме по собі, звісно, відрізняється дещо в архітектурному плані, в плані розміщення, розташування вулиць, комунікації, транспорту. Також, як на мене, особисто я хочу відзначити, що місто доволі чисте. Я не хочу сказати, що Черкаси – грязне місто, але це мені спало так на перший погляд. Взагалі, також приваблює те, що місто переділяє річка Південний Буг, що доволі красиво, є мости. Нічне місто також доволі привабливе, вокзал також чистий. Все, скажімо так, зроблено для людей. У вас залишилися лише приємні емоції, враження, скажімо, від міста? Організація свята. Хотів відмітити організацію свята. Організацію, так. Ми приїхали дуже рано і нас зустріли. Нам дали цілий список, як можна добратися, номера таксі, туди, де ми поселилися. Я вважаю, що не у всіх таких заходах зустрічають вас в таку непросту годину, як 5 ранок, чи скільки там було, так? Тобто організація приймаючої сторони ви оцінюєте на високому, в принципі, рівні, так? Окрім проживання. Проживання там, наскільки я трошечки знаю, не дотягує так до високого рівня. Тому що організатори не займалися питанням проживання учасників, і в цьому, як на мене, мінус. Оскільки дебати співпали з відкриттям фонтану Рошен, і тому більшість закладів, які надають житло у Вінниці, на жаль, вже були переповнені, хостели, зокрема, там різні. І нам довелося брати з того, що залишилось, а залишилось, ми самі розуміємо.
Ну, нічого. Мені здається, що такі екстремальні якісь моменти додали у ваш відпочинок такого якогось драйву, якихось певних емоцій, вам буде про що згадати. Головне – правильно реагувати на це все. Так. З позитивом. Маєте рацію. Що ж, дякую вам за те, що ви завітали до нас на гостини. Дякуємо за те, що прославляєте не лише Черкаський національний, але й загалом Черкаси, тому що Черкаси стають активним містом у плані таких заходів. Бажаємо вам, аби це була ваша не остання перемога, підкорити ще різноманітні міста України і показувати, що все ж таки Черкаси можуть бути на вищому рівні, незважаючи на те, що це провінційне місто. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за гостину.